Вперше у Великій Британії місто запровадило так званий туристичний податок. Відтепер в готелях Манчестера мешканець платитиме на 1 фунт стерлінгів більше за кожну ніч. Місцева влада стверджує, що це покращить туристичний сектор. А що думають про новий податок туристи? Дивіться далі в сюжеті. Проживання в готелях Манчестера подорожчає. Це місто, що на півночі Англії, перше у Великій Британії запровадило так званий туристичний податок. Тепер мешканці готелів платитимуть по 1 додатковому фунту стерлінгів за кожну ніч. Місцева влада каже, що це поліпшить туристичний сектор, а також дасть змогу виділяти більше грошей на прибирання вулиць і проведення усіляких заходів. Гадаю, це не проблема, це всього лише 1 фунт, і я читала, що це внесок у скарбницю міста. Я не проти, якщо гроші повертатимуться назад до міста. Я в доволі вигідному становищі, зупинився один і лише на 1 ніч. Але є багато людей, які живуть багато ночей, і це вже інша річ. Утім, експерти наразі не мають однакового погляду щодо ефективності туристичного податку. Особливо в умовах інфляції, коли гості рахують кожен фунт. Якщо це сім'я із 4 осіб, яка залишається на вихідні, то вона заплатить 4 фунти. Через це вона, можливо, відмовиться від вечері в кафе чи ресторані, від відвідання визначних пам'яток чи поїздки на таксі. Слід бути обережними, щоб не спонукати людей від чогось відмовлятися і витрачати менше. Але працівники готельного сектору не погоджуються. Це дешевше, ніж пінта, ніж картопля фрі. Гість це розуміє і знає, що наступного разу, коли він повернеться до Манчестера, місто стане ще кращим. Такий податок уже є в багатьох європейських містах, зокрема у Венеції, Римі та Барселоні. Також про нього замислилися і в Единбурзі, столиці Шотландії.